Українська народна пісня – це гармонія душі, розуму та почуттів. А ще це ключик до сердець не лише окремих людей, а всього нашого народу в цілому. Вітаю вас! В ефірі музична програма для всіх поколінь «Folk Music» та я її ведуча Оксана Пекун. І сьогодні душевними струнками у піснях будуть ділитися з нами колективи з Київщини. Отже, зустрічайте! Ансамбль «Золотий вік» з міста Вишгород. Ансамбль «Любисток» села Демидів Вишгородського району. Фольклорний ансамбль «Кралиця» з міста Києва. А зараз ми називаємо пісню переможця минулої програми. Вишневий сад, пахуча рожа, там одна пара сиділа, він її пісню грав на гітарі, а соловейка щебетав, він її пісню грав на гітарі, а соловейка щебетав. Цілу бабуста чорні брови, дивився в очі голубі, і стиха-стиха шептав на вухо, мила скажи вони чиї, і стиха-стиха шептав на вухо, мила скажи вони чиї, мила до нього пригорнулася, біленькі ручки простягла, і стиха-стиха проговорила, милий ти мій, а я твоя, і стиха-стиха проговорила, милий ти мій, а я твоя. Українська народна пісня переповнює груди, дарує крила і підіймає високо в небо, аби з висоти пташиного польоту ще раз подивитись на країну, де живе найспівочіший народ. Програма «Folk Music» знайомить вас з колективами, які зберігають та плекають українські народні пісні, знаходить у них найколоритнішу, автентичну і дає цій пісні нове, сучасне життя. Гортаючи сторінки літописних подорожей програми «Folk Music», так і хочеться зазирнути до історичного міста, яке називається Вишгород. Дивимось! Величний Дніпро, пагорби та безмежні луки, красиве та неповторне місто Вишгород. Воно ніби відгук столичної метушливості. Проте, окрім стремлінь до модернізації та створення затишку для майбутніх поколінь, це самобутнє місто криє у собі могутнє історичне багатство та тисячолітні традиції. Вишгород означає поселення, замок, укріплення на високому місці. Проте дослідники вважають, що це святий храм усього роду. Давайте більше дізнаємося про це давнє місто. Життя багатьох визначних постатей пов'язано з Вишгородом. Це місто, немовби, перебувало в епіцентрі важливих історичних подій нашої держави. Наприклад, залишки укріплень, що відомі як Ольжинград, до сьогодні лишилися на пагорбах вже сучасного міста і бережуть згадку про мудру жінку та державну діячку княгиню Ольгу. Пам'ятається земля і Володимира Хрестителя з його нащадками та кровопролитною битвою за престол. У цій боротьбі відзначилися Борис та Гліб. Саме вони першими відмовилися від підступних методів кровної боротьби за владу, проте були невинно вбиті своїм братом Святополком Окаянним, який після чотирирічної війни був переможений своїм молодшим братом Ярославом Мудрим. Саме за часів Ярослава і виникає прагнення вшанування Бориса і Гліба, адже враження від їх вчинку було настільки великим, що це вплинуло на формування християнських духовних ідеалів.
І тому сини Ярослава Мудрого і почали будівництво храму на честь Бориса і Гліба, які першими з князів відмовилися від міжусобиць. На їх честь у Вишгороді було споруджено великий п'ятиглавий храм, що вражав всіх своєю красою та масштабністю. Перенесення мощів Бориса і Гліба до нового храму синами Ярослава вважається моментом їхньої остаточної канонізації. Кожен хотів доторкнутися до святих мощей мучеників, тому завдяки цьому Вишгород став центром визначних подій та місцем, де збиралися князі для ухвалень договорів та укладання угод. Церкву Бориса та Гліба в певні історичні періоди зачиняли та забороняли богослужіння. Вона була неодноразово зруйнована. Проте вишгородці із своїм незламним християнським духом неодноразово відновлювали цей храм, пам'ятаючи та цінуючи свої святині. Вибравши покровителями міста благовірних князів Бориса і Гліба, вшановуючи християнське благочестя цих святих, Вишгород утверджує людські цінності суспільства в цілому і закликає до відновлення цих традицій у нашій державі. З таким ставленням жителів міста до своєї історії та традицій, Вишгород з кожним роком не перестає розвиватись та активно співпрацювати і спілкуватися із містами-побратимами з усіх куточків світу. А у нас на сцені колектив, який не лише шанує історію свого міста, а ще й і стає носієм традиції української народної пісні у місті Вишгород. Зустрічайте ансамбль «Золотий вік». Лірична пісня про кохання. І там про двох подружок, я так розумію. А ви взагалі між собою подружки? Подружки. Ми дружимо дуже давно. Ми одне одного знаємо дуже давно. І дружимо. Правильно. І єднає і вас дорожим пісня. Дружбою нашою. Єднає нас пісня. Дорога Оксаночко, вкотре ми раді зустрічі з вами. Просимо прийняти цей запашний коровай, випечений майстрами нашого кондитерського цеху міста Вишгород, де директор ім'я Черваківського Людмила Федорівна.
Ми вам дуже вручаємо його. Ви понюхайте, як він пахне. Пахне? Ну, такий запашний. Вижгородом, Вижгородом. Пахне історією і старовиною. Старовиною, так. Да. В нашому місті існує діючий центр гончарства. За нашим проханням, молодий майстер Юрій Денисенко виготовив у ваш музей макітру з написом, з дарчим написом від Золотого віку музею фольк-мюзик. Дякуємо. А ще ми вміємо не тільки співати, а й готувати, як господині, газдині. От ми, коли ви в нас були, вам дуже сподобалися наші виготовлені манюсінькі голубчики так. І налиснички. Ми вам їх привезли, щоб ви почастувалися і згадали ще раз нас. Дякуємо щиро! І наша майстриня Ніна Грищенко, вона дарує вам свою вишивку, там теж підписана вам в дарчу. І, як ми знаємо, соняшник – це символ добра, дружби, світла, тепла і благополуччя, і достатку. Ми цього всього бажаємо вам особисто, Оксаночко, усій вашій групі, передачі вашій, процвітання і вдячних слухачів і глядачів. Ми вас любимо і дуже вам вдячні. Дякуємо щиро за гарну пісню, за подарунки. А зараз ми почуємо ніжну і ліричну пісню «Чом трава зелена» у виконанні гурту «Тріо Оранж». Thank you.
Юлічка, ваш гурт працює в стилі лаунж. А розкажи, будь ласка, нашим глядачам, тому що, може, хтось не знає, що це таке. Лаунж – це легка музика, комфортна, фонова, під яку дуже приємно релаксувати, мріяти, кохати. Ну, ми однозначно прорелаксували і відпочили під вашу пісню. А взагалі, як працювалося? Як пісня українська лягла вам на лаунж? Знаєте, чим я люблю українські пісні? Це тим, що вони конкретні. В них немає ніякого підтексту. Вони завжди прямі і однозначні. І саме ця пісня, вона про кохання. А я, як творча натура, як всі дівчата, любила, плакала завжди. І от вона мені лягла, в принципі, до душі, тому що про кохання, про живе. Ну, ми дякуємо дуже вам за сучасну версію української народної пісні «Tree Orange» у «Folk Music». А ми продовжуємо мандрувати Київщиною і запрошуємо вас у село, яке має свою легенду. Дивимося про Демидів. У межиріччі Ірпеня та його притоки річки Кіска розлого розкинулося красиве село. Є багато історій та легенд щодо походження назви цього села. Нібито колись заснував його або коваль, або човняр Демид. Але істинне значення його до цього часу історія приховує. Ми у Демидові! Коріння Демидова сягає 1026 року, коли він вперше згадується у літописах. Достеменно те, що тут пролягав прославянський шлях від полян до древлян. Свого часу село було північним форпостом Києва. Господь подарував демидівцям мальовничу природу та щедру землю. І за праведні труди селян тут у минулому столітті відбулася знаменита духовна подія. Місцеві жителі кажуть, що двом маленьким пастушкам, які випадали,